Компанія «Мединвест» спільно з фондом Ріната Ахметова здійснила закупку так необхідних зараз медикаментів в цей час для всіх міст присутності наших підприємств. І вчора ввечері на «Каменсталь» прибула перша партія медикаментів для нашого міста Кам'янського. Зараз проходить перевірка цих медикаментів, фасування, і завтра ми передамо ці медикаменти в лікарні нашого міста для того, щоб можна було надати необхідну допомогу пораненим бійцям, які боронять нашу країну, жителям міста, ну і, звичайно, нашим співробітникам.